Херова туча телевізорів. Певно, якийсь телемайстер живе. А тут в основному макулатура. Це там є? Конверти по комуні? Ох, ніхуй, нічого собі. Срібло? Ну, простець. Ой. Заєбісь. Бери ті конверти, там можуть бути гроші. Йдемо оглядати, що нам тут запропонують цікавого. Молоко від смокувач. Чого брати молоко від смокувач? Оригінальний чи кого? Може продасться, дві шпага. Ну да, пластико. О, ще щось. Ти де? На автобусе. Ну що, цікаве знайшла? Глянемо старий під нос. О. Приблизно так виглядає машина. Повністю забита різними товарами. Купа електроніки. Зараз покажу детальніше. Ну що ж, почнемо зліва направо. Огляд знахідок. Маємо сьогодні таки трохи техніки в коробках. Техніка Hoffen. Техніка з бідрьонки. І якийсь Бенекс. Тут, походу, у нас утюг. Це вафельниця. Міксер. Чи що це таке, навіть не знаю. Ще один утюг. Техніка в гарному стані. Може, навіть і не використовувалася. Також знайшли таку картину. Олені-олені. Такий світильник. В дитячу. Борт повністю комплектний. Тут якийсь світильник алюмінієвий. Далі маю таку металеву каністру. 5-літрова. Попробуємо продати. Одним з найперших сьогодні знайшли такий арт-світильник. Цікаве оформлення. Також ми знайшли таку вежу. Вежа це в нас є. Не знаю, що за техніка, але є. Ще одну вежу. Будемо красти світло. Електрощотчик. Такі ролики. У нітру радіо. Тут ще якісь електрозапчастини. Такі дві колонки Philips. Потужні, великі. Такий роверик. Велотренажер. Зі спідометром. Набігав 1185 кілометрів. Polo Kettler. В принципі, мені здається, що це якась відома фірма. Так що, думаю, він непогано буде коштувати. Також взяв такий фотелік, як то по-українськи, крісло. В дуже гарному стані. Чисте, зразу замотане. Це називається фінка. Крісло для відпочинку. 50 злотих. Не відходячи від каси. Далі зі знахідок. Така посуда дитяча. Тут дзеркало. Дивитись на себе небритого.
Дальше маємо такий обалденний світильник. Заряджається від сонця. Садовий, походу. Каска до велосипеда. Тут ще якісь плаття принцеси. А це, походу, одяжки для пса. В гарному стані. Думаю, що продасться. Ще одні ролики знайшли. Також набрали трохи польської літератури. Старих книжок. Старі книжки гарно продаються. Там ще взяли трохи посуди. Також ми взяли, один дядько мене домахував такі гиблі, ще по-українські рубанки. Сьогодні взяв 3 штуки. І взяв такий електромотор. Не знаю, на що він мені тут, але один вже маю, думав 2. Тут така стара кухонна комбайна. Напевно, що Володя Ленін нею користувався. М'ячик. Офігенна картина з годинником. Скрипка Страдіварі. Натуральна шкіра. І також ще такий магнітофончик. Так. В гарному стані. Не є навіть сильно в порохах. Трохи іграшок. Тут якась коробочка з бойовими гусьми. І, ага, і ще такий монітор самсунговський взяв. І це на сьогодні, мабуть, все. Відео вийшло в'ялим. Година 12 ночі. Пора лягати спати, в четвертій на роботу, а я тут лажу по гаражі. Ось така монетка. Срібло. Це вже сучасна, то що тут стоїть 1490, це походу рік народження тої мадам на картинці. В ідеальному стані. Ціна її в інтернеті близько 100 злотих.